деякі думки під час бігу з'являються, наприклад, хто більше буде приносить користь для суспільства, для держави, для країни. Той, хто, наприклад, там кожен самостійно, індивідуально займається здоров'ям, там, підтримує свою фізичну форму, там, наприклад, щоб менше хворіє, там, їжу вживає нешкідливу. Чи той, хто там певна група людей, на яких витрачаються там мільйони, можна сказати, мільярди на тренування, на зарплати там персоналу різного, на інвентар там, на, ну, в принципі, коротше, багато мільйонів витрачається, щоб там певна група людей поїхала кудись, нібито возвеличувати якусь славу чиюсь. Це ж вже, можна сказати, не спорт, а просто бізнес. Заробляють. А якщо кожен індивідуально займається собою, здоров'я там підтримує на нормальному рівні, там не транжирить кошти наліво направо, які можна набагато корисніше використати, так це не вважається возвеличуванням держави, там, країни чи суспільства. От що інтересно. А там же і біодобавки різні вживають, там всякі, в принципі, ціла індустрія, так як оцей бодібілдинг. Майже як этот, ну, окрема галузь економіки в цілому. А так, якщо, наприклад, там мільйон чоловік будуть кожного дня займатися самі собою, там спортом займатися, самонавчанням, то це ж набагато буде корисливіше, ніж там десяток чи 20 людей, на яких витрачається така сума, яка могла б витрачитись на мільйон окремих людей. Якось так.